Ціна проїзду у громадському транспорті Луцька може змінитися. Перевізники вже заговорили про необхідність підвищити тариф, а от у міській раді переконані, стримати здорожчання можна, якщо вивести із тіні готівку, котру частина пасажирів платить напряму водіям. Бо ж реальну картину прибутків перевізників показують саме ті пасажири, котрі платять за проїзд електронним способом. Тільки сіті-карт, але тут дуже багато йде на проїзд. Мені зручно, хоча я вже віку пенсійного, але мені так зручно, добре. Багато... Нема зайвої оцю штовханини в тролейбусі, ніхто тебе не зачіпає. Ти собі прийшов, уплатив і забрався, сів на місце і все. Я взагалі законопослушна людина, так що мені зручно. І якщо в луцьких тролейбусах таких законослухняних пасажирів майже 100%, то у маршрутках і досі гуляє готівка. Водії брати, так би мовити, живі гроші, як бачимо, не відмовляються. Там оплата проїзду проходить 50 на 50. Половина людей платить електронними носіями, половина людей все-таки на сьогоднішній день розраховується готівкою. Я думаю, що це просто є нерозуміння людей, значить, економічної ситуації, нерозуміння того, що оплата електронними носіями – це є, значить, прозора виручка. Завдяки тому, що частина виручки перевізників стала прозорою, в місті вже понад рік ніхто навіть не обмовився про підвищення плати за проїзд. Однак цими днями перевізники про зростання ціни вже заговорили. Не так давно вперше в місті Луцьку за весь рік заговорили про нерентабельність перевезень. Перевізники готують документи про те, що вони курсують по маршрутах зі збитками. Є звернення компанії-перевізника до Луцької міської ради з відповідними наданими документами про те, що тариф не відповідає економічним витратам. Як каже Борис Смаль, таку інформацію міськрада мусить перевірити, чи то дійсно перевізники терплять значні збитки, чи то просто готівкова виручка знаходиться в тіні. Ми зобов'язані перевіряти цю інформацію, але знову ж керуючись тільки офіційними документами. Що так, як це в такому випадку буде виглядати? Їде в маршрутному таксі, наприклад, 20 пасажирів, з них 10 заплатили, і я бачу, що заплатили тільки 10. В той же час, як пальне перевізник купував, заробітну плату водію платив, тобто витрати, він покаже, великі, доходи невеликі і фактично не ті, які є насправді, тому що готівка не буде показана. Аби пролити світло на необліковані заробітки перевізників та забезпечити електронну оплату проїзду, з 1 лютого в громадському транспорті міста запроваджено постійний контроль. Однак, щоб таки стримати підвищення вартості проїзду, розраховувати лише на контролерів може бути замало. Наразі все залежить насамперед від самих пасажирів. Я звертаюся, користуючись нагодою, до всіх лучан, майте на увазі, що ваш сусід по маршрутному транспортному засобі, який заплатив на ваших очах готівку, це є активний учасник того, що Луцька міська рада змушена буде переглядати тариф. Не тому, що нам так хочеться, тому що цього вимагає закон. Бухгалтерський облік повинен бути легальним. Тим часом самі контролери розповідають, що посилили перевірки саме в маршрутках. Окрім готівки, там бачать ще й чимало хамської поведінки. Водій починає хамити, що ви заходите, ви не маєте права, мене ніхто не попереджував. Якби. От. Інші говорять, а чому водій бере? Наголошуємо, водій не бере, ви йому самі кладете, водій до вас в кишеню не залазить, водій дивиться за дорогою. А от перехожі зізнаються, буває, що просто не встигають вчасно поповнити свої картки. Ну, деколи спішиш, буквально немає часу, коли поповнити. От діти вдома, наприклад, вибігла бігом, біжиш на маршрутку. Втім, вибір між підвищенням тарифу та електронною оплатою роблять дуже швидко. Кажуть, готові знайти час і поповнити картку чи оплатити проїзд банківською, аби лишень ціна не росла. Краще, звісно, краще поповнити карточку, ніж підвищення було. Звісно, готові, да? Готові? Я думаю, що так. Ну, аби не підвищували, куди далі? Олена Лищук, Дмитро Кудик, для новин на часі.